НАТО і Швеція проведуть спільні навчання «Аврора-17». Наймасштабніші за останні 20 років. У вересневих маневрах візьмуть участь майже 20 тисяч шведських військовиків, а також солдати зі Сполучених Штатів, Фінляндії, Франції, Литви та Естонії. Відбуватимуться навчання на морі, у повітрі та на суші у долині Мелардален, околицях Стокгольма та Гетеборга, а також на стратегічно важливому острові Готланд. Це відповідь Стокгольма на погрози з боку Москви, яка пообіцяла погіршення стосунків між країнами, якщо Швеція вступить у НАТО.